І як ти себе заплямуєш, як ти себе поставиш? По-перше, приділа велика увага освіті. Старалася, щоб діти вчилися, тому що освіта – то є все, тому що відкриття в світ. О. Ну, і багато, бачите, порізано було сімей, поїжджали до Америки. А ті, що полишалися, вони були такі травмовані. Вони, ну... Скільки наших людей лишилося? Бо я за останні роки, якщо 10 родин десь знайшов, то щастя. Так. Таке враження, що майже нікого немає з місцевих. Нема нікого. І розумієте, і цей... От мій тато каже, був у Відні, був у німецькій неволі, то сюди. Вернувся, каже, чого я сюди вертався, каже, до тої біди. Прийшов, роботи не було. По-перше, в 48-му році в Тернопіль привели газ. Великого діаметру труби, то. Перша гілка була по вулиці Франка туди. До Грабовської віли, здається, перший був. Там, де жили ті бомзи партійні. Бібліотека там. Так, бібліотека, так. Там ти потім мертвиш, всі туди, перша вітка. Ну, а розпреділення, велика труба була напротив цвинтара там була. Так. На Миколинецьку? На Миколинецьке туди величезно. Ну і мій тато якось, я не знаю, як мій тато. Мусив тихо казати, що він не був в польській армії. Бо якби казав, бо то на облік, він вже пішов оператором, там велика розпреділення. По-перше, я не знаю, я б ніколи не могла працювати на конвеєрі чи на заводі. Ну, не могла б. По-перше, мене би то гнітило, одноманітність. То можна з розуму зійти. На конвеєрі працювати? То... Але наших людей брали, садили і робили зарані до вечора. Це копійки? Та то жах. І мій тато теж так одноманітності того такого, знаєте, простофільства, не розумію. Ну, правда, якось мій тато десь ще в Києва його взяли, чи вчився, чи що, то він там оператором розпредільна, там величезний напор, там всі брали через КГБ, треба було бути. Тож, а стратегічного об'єкту на Тернопільщину газ, то ж було потім вже ті гілочки роз. Мій тато. По-перше, там вже тим на манометри, то все дивився, записував, але ти вже сам спокійний, тебе ніхто за плечем не стоїть і тобі не тикає. От там є таке враження. Ми з вами за храми говорили, ви не застали вже костелу на місці універмагу? Ні. Що батьки згадували? За костел, за храми загалом, церкви? Я тільки знаю, що відпуск був на Островську, я з бабцею ходила. Знаю, як всі були сумні, плакали, як підірвали той на Островську. В 62-му році. Так. То я відпуск був, там сповідали, там сходи зовсім інакше, там цвинтар був далі. Дуже гарний. Там, по-перше, ну тепер воно добре, що відбудували скоро, але так на тому місці дуже так і Бог скерував. А за костел такої краси, така цегла, тож один той архітектор, що у Львові, що в Тернополі робив. Талюбський. Так. І, по-перше, в Тернополі набагато краще, ніж на привокзальні, там той, де зараз є. Той костел, а зараз Єлизавети і Ольги. Він у нас був веселіший, казали, побудова. Веселіший костел. Ну, і я знаю. О, що львівський, тернопільський, то веселіший. То старші люди так казали, так? Угу. Веселіший костел, файніший, гарніший. І, ну, не запорошений, такий був в такому, що у Львові. Ну, Львів для нас то було теж. Він, по-перше, був далеко, треба було їхати якимось автом чи що. Ну, то було. Ми орієнтувалися на Львів, не на Київ. Київ для нас не був, тому що то, по-перше, була границя. По-перше, цивілізація йшла зі Львова, з Заходу. І тепер мені дивно, чому нам Львів диктує. Ми скоріше Тернопіль був в Європі, чим Київ. Чим Київ. Ви згадували, що там проходила лінія по Миколинецькій газова. Можливо, ви пригадуєте навіть в часи вашого дитинства. На Гайові жила моя бабця і дідо. Бабця. І дідо Давидовичі. Зараз ми про це окремо згадаємо. Я маю на увазі кладовище. Наскільки воно змінилося, стара його частина від того, що є зараз, то що було. О, цвинтар. Кожен. Нам здалося, що цвинтар дуже далеко. Бо то місто було тут, а так якби там ж не було ніяких забудов.
окописько, цвинтар жидівський окремо було, воно мусило бути далеко, воно не мало бути в межах житлового. І воно так було, от, а тепер вже на це зробили, там були ту школу натуралістів коло цвинтару, то вже воно, а цвинтар був далеко. Ну і на цвинтарі не можна було їхати ніяким транспортом, я спокій, ні по алеях, ні нічого, тепер як автом. І Орися розказувала, що як на провідну неділю, чи що, чи там, чи на Матки Божої, теж йшли на цвинтар, то там привозили дуже великих бочках, дуже смачні квашені яблука. Ті антонівки, чи які черенети, то було щось надзвичайне. Пахло, ну і там продавали. І воно було таке дуже каре. О, яблука. І Орися розказувала, що ну, тато, мене дуже добре жила, мама щоразу пекла пампушки, все, бо мама була господиня. Ага, все до них багато дуже про. А Боровицьких ви не чули за Боровицьких? Перший раз чую таке прізвище. Вони жили на глибокі Боровицькі. Дві сестри. Вони там в Грубівцях на центральній алеї попрові. Вона дуже, вони дуже теж такі шляхетні. Боровицьке. То все Боровицьке приходило до них туди, до Орісі, до Чайковських, на обід. Вони пресу німецьку читали, і польську. І вся газета була в руках, то було дуже то, цікаво. І вона, ага, що Орісі таке пригадує, ринок був, тут буде фізкультурний диспансер, де напроти 6-ї школи, той весь сектор. Так? Так, напротив кооперативно через дорогу там був. Там був ринок, сюди виходили, ринок був. Потім той будинок, що тріскає, то був ринок. Ринок, ну і Орися каже, мама її померла, вона мала 10 років, чого на тиф, тато, з татом все лишила. Тато, вона каже, я не знаю, коли тато працював, день і ніч працював, бо мусив двоє дітей було, і тато працював, а то якраз такий період. І вона каже, тато дав гроші їй, я не знаю, що то які гроші були, щоб вона купила дві шклянки того, проса. Не проса, а як то? Пшона. Пшона, бо треба. А туди якось так не було. А там на тим ринку продавали ті, ті сидухи ті всі. Тато дав їй гроші і казав купити дві шклянки чи шклянки того пшона, щоб на кашу було. Вона взяла ті гроші, вона Орися дуже гарна. І вона, а приїхала якась артистка зі Львова, якийсь артист зі Львова, з Зіньковецької чи що. І вона побачила ту артистку на ринку, на тим ринку. І за нею бігла, вона була шатка молодь. Це вже за совітів? Так. І вона за нею бігла, за тою артисткою, щоб вона теж щось пішла купувати. І її ті гроші вилетіли. Вилетіли, вона прийшла додому, плаче. Татові каже, я не купила. Тато каже, ну то їдь тепер ту артистку. То їдь ту артистку. А якось вона назвала ім'я тої артистки. То їдь то. А я, каже, за нею йшла і дивилася, а то з того плащика ті гроші вилетіли. І я не купила того пшона. Звертаючись до цвинтаря, може вам бути примітні сьогодні або з тих, що не існують, якісь могили на самому кладовищі? Відомих людей, заможніх, чудних, кого завгодно. Бо ми з вами якраз там зустрілися на кладовищі. Та алея, де ми зустрілися, то гробівці, там польські, українські. Ті, що люди собі могли дозволити, то якраз Вуйко Михасько побудував, там, де зараз мій тато похований. Ну, ті Боровицькі поховані. Може були якісь такі могили на цвинтарі, що всі знали і щось дітям розказували? Ота пані з мітлою. З мітлою, так. Ще якісь, може, такі могили були? Що спеціально йшли щось розказати, якусь історію. Казали мені старші люди, що була традиція, клали печиво під браму для дівчинки наймолодшої там похованої. Тобто якісь такі легенди існували. Може щось у вас на пам'яті? Що не можна живих квітів було нести на цвинтар. Так, бо каже, що вони то його. І потім казали, на цвинтар треба білий день йти. Вечір не можна було йти. Чому? Ну, тому що спокій, мерці не можна. Тільки в день було все. Ніхто по ночі під вечір не йшов на цвинтар. Зрані. Ну, в полудню такого. Вже після сніданку треба було йти. Вечір ніхто не йшов на цвинтар.
Коночах, Коночах тут буде. Ну і дуже шанували цвинтар, спокій, спокій кожен. Ніякими автами нічого не їхали, тому що то як тепер їдуть. Кладовище старе християнське за старою церквою на Рогатці. Вам чимось запам'яталося? Чи доводилось там бути десь? Я знаю, що там були поховані люди. А потім такий Хміль Ігор. Хміль. Він теж тернополяни, Хміль. Просто Ігор пізніше. Він був на машині їздив. І йому сказали, нагружали, як той цвинтар те старе, на Миколине, на Тиво, на Миколинецьке. Не на Миколинецьке, коли церква. Забирали ті костомахи і накидали на його машину, щоб він вивозив. А вивозили, знаєте, де? На Загребеля тут. Во. А куди де там? Слівен. Туди на то місце? Так, туди везли. Дурі, як можна було в місто везти? По-перше, як нищити, так. А як... Так, так. Костомахи то вже 60-ті роки. Куди? Сюди, на Загребеля, де зараз блинки стоять? Де це? Де Слівен, за Слівеном от. Але там ж також цвинтар. Там був, і там привозили з того от, костомахи. Набирали вони і везли сюди, за Слівен. А коли тут знищували, то куди забирали? Я не знаю. І йому насипали, і він сказав, ні, я не буду везти. Йому сказали везти сюди, за Слівином, на Загребеля. Він казав, ліпше хай мене розчитають, розроботи, бо то є. А то він казав, я не буду возити, то везли сюди. Та там все змішали, ж бачите, що при дорозі вже церкву ту Пантелеймона, а там далі не будують, бо там ж кісток повно. Могили ті, плити могильні, забрали колись? Бо кістки то одне, а каменю ж повно. Напевно, десь знищили, десь покидали десь по ровах, по десь того знищили, покидали, щоб не було знаку. І старші люди казали, що таке саме робили жидівськими цвинтарями, дороги стелили, хідники. Ви щось чули про це? Я знаю. Чи то байки більше? Я не знаю, чи жидівські наші люди не робили. Тут... Ні, я маю на увазі загалом, що коли нищили цвинтар, то камінь з плит десь стелили дороги. Так, брали москалі. Чули таке? Москалі, так. Ті вже, що прийшли. Вони, по-перше, були по школах, вони по всяких установах, вони нас вчили культури. У нас були свої вчительки, у нас були все, їх виганяли, нищили, а привозили такі, що вони навіть не мали освіти, а вони десь з Черкас чи звідки, вони там. А ще мені одна знайома розказувала, що якесь то село, а Ольга моя розказувала, що якусь прислали вчительку. То була початкова школа, і вони пішли в туалет, ті діти пішли в туалет, і, та якби газетою. І якоїсь газети, на якій газеті був, як то все до Леніна, ті портрети. І вони всі обтерли тою газетою, і таким, то вона викликала тих дітей, і сказала, хто то тою газетою тим Леніном підтирався. А вони, ті діти, тряслися, бо то була початкова школа, тряслися, нічого не могли, то вона їх не випускала півдня, щоб вони всі признали, хто таке зробив. І казали, я знаю, що мій Олег вчився в 6-й школі, там така вчителька була, казала, що в них одні дні були, що все по-русски. І алгебра, і то, хоча українська школа, все по-русски в 80-х роках. Все русське. І сказали, що так. А тут сів Ленін, Сталін Ленін казав, що можна маму тату обдурити, а його не можна. До мене це вже 80-ті роки. Що можна маму тату, а той, а його ні. Як кажуть старші люди, скільки москаля не годує, а більше за ведмедя не буде. Ні, не буде. Москаль ні, ніколи не так.